Розвиваюча іграшка для малюків, іде як підвіска, є тримач, можна іграшку чіпати до візочка, ліжечка, автокрісла, надуги в розвиваючому коврику. Можна дитинці гратися як розвиваючою іграшкою. Різна тканина на дотик, пальчиками перебирати, вузлики є, шелестить. Пікає, тут брязкотить, є різні стрічки, в кольорах чорно-білих і кольорових. Є безпечне дзеркальце, має подряпини. Різні візерунки. Брязкотить.